Сучасна автоматична система зважуватиме великогабаритний транспорт у Русі. Аби вберегти відремонтовані дороги від руйнування, спеціальний майданчик облаштували на трасі Львів-Самбір-Ужгород біля Невицького на Ужгородщині. Вартість такого комплексу – 13 мільйонів 600 тисяч гривень. От автівка як їде, кожну автівку воно і фотографує номерний знак водія, знімає показники навантаження на кожну вісь. Определяє, скільки осей, тобто определяє зразу транспортний засіб, определяє, фотографує водія, фотографує номерний знак, знімає повну вагу автомобіля з вантажем, нагрузку на вісь, габарити по висоті, по ширині і по довжині. Тут є різні датчики, які якраз оце дороге обладнання все і знімає, ці показники. Весь процес автоматизований, цілодобовий і не потребує втручання людини. Це виключає корупційну складову. Інформація поступає на сервер у Київ. На основі знятих показників порушникам виписують штрафи. До прикладу, за 2 тижні тестового режиму на такому ж комплексі сплачено за недотримання норм понад 3 мільйони гривень. Діє норма законодавства, згідно якої штрафні санкції до таких порушників збільшено. І вони коливаються від відсоткового співвідношення перевищення ваги від 8,5 тисяч гривень до 51 тисячі гривень. Крім того, введено ще і штрафні санкції на вантажовідправників за певним критеріям порушення. Після монтажу систему сертифікують і запустять у тестовому режимі, реалізують проект у рамках програми президента «Велике будівництво». Такі ж комплекси встановлені у селах Червоне на Ужгородщині та Павшино на Мукачівщині. Загалом на Закарпатті функціонуватиме 7 зважувальних майданчиків.